Жарти про буденність, сім'ю, шкільні роки. І якось на уроці української мови Вітя трошки крутився. І вчителька зробила мені зауваження. Каже, сиди рівно, слухай уважно. А я дивлюсь неї і кажу, Марія Іванівна, а дід хуй вчив. Стосунки з коханими. Зараз я приходжу з роботи, бачу, у нас спить, я такий, та невтримні усмішки нікопольців. Мене як мумію отак знайшли. Попри щоденні обстріли росіян, до Нікополя приїхали стендапери зі Львова, Білої церкви, Трускавця, а також з Хмельницького. З останнього міста завітав Віктор. Комік ділиться, жартує, що зі школи, так і зрозумів, що то його покликання – нести гумор в маси. Впевнений, саме завдяки ньому можна відпочити, а ще підтримати жителів прифронтових територій. Всі хочуть якоїсь трошки комедії, розрядитися. Гумор пишеться з того, що тебе оточує. Якщо, наприклад, в мене дуже комедна сім'я, то я мушу про це розповідати. Хай мама вибачає, хай мама соромиться, але я мушу це розповідати. Жарти як діти, які плекаєш та сподіваєшся, що вони стануть відомими. У цьому впевнений комік Вадим. Каже, дотепність – то його фішка. І навіть під час інтерв'ю без гумору не обійшлося. Тікай, що це таке? Тікай, ні, то дай, я хочу зосередитись. То є такий, щоб виступити для українців тут, яким більш важлива ця підтримка, більш важлива український гумор, посміятися, трошки розслабитись цей непростий час. Бо навіть як ми от зараз приїхали, 5 хвилин буквально перебування в Нікополі, вже щось бабахнуло. Відпочив і зарядився позитивними емоціями Євген. Нікополець каже, нині через постійний терор у місті нема де розважитись. Але дуже класно, емоції просто супер. Дуже вдячні хлопцям, що вони приїхали в таке місце. Ніхто не хоче їхати навіть там вести якусь воду. Ми просто приїхали там за 1000 кілометрів виступити годину. Це дуже круто. У захваті і Яна. Каже, під час виступу хлопців постійно мала на вустах усмішку. Ділиться, це неабияк допомагає відволіктися від щоденних тривог. Це найщиріші емоції. Одне – це дивитися в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, але зовсім інше – дивитися це вживу. І це супер, це таке маленьке щастя для нас, для всіх. Це нам допомагає також не через якісь крики або страх, це через сміх. Це також вихід емоцій. Окрім підтримки нікопольців, на стендапі донатили на потреби ЗСУ, кажуть організатори. Зібрали майже 100 тисяч гривень. Два в одному. Розважили, зібрали військовим на деякі приладдя, та й просто самі трошки відпочили. Плануємо закупити РЕП в 41-шу танкову, і після цього будемо закривати інші потреби, які будуть звертатися військові. І на цьому зупинятись не збираються. Бо на тому і є один народ, щоб один одного підтримувати. А в такий час, хто би там не говорив, що гумор не на часі, це психологія, це велика наука, це треба розуміти. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».